Вітаю, мене звати Роман Сов'як, це актуальне інтерв'ю. І нині на онлайн-зв'язку моя гостя – це директорка благодійного фонду після служби Галина Сернівка. Галю, вітаю і дуже радий тебе бачити. Слава Україні, навзаєм. Героям слава. Галю, я бачив, що ти не сидиш на місці, тобі не терпиться, щось робити треба. І от зараз запустила із друзями фонд, благодійний фонд після служби. Розкажи трішки, що це за фонд і чим він різниця від купи-купи інших структур, які зараз в Україні або вже працюють, або на моментах створення. Так, це фонд після служби і одразу ремарочка, тому що коли ми кажемо після служби, звертаєтесь, і ветерани такі, добре, після служби, можливо, там. А ми розуміємо, що в країні війна, і навіть ті, хто були після служби, знову стали до лав там чи поліції, збройних сил, тобто знову пішли на захист нашої країни, і звільнені, не звільнені, з травмами, не з травмами. Тому до перемоги ми працюємо однозначно і з тими, хто на службі, і з тими, хто, на жаль, комісовані вже після служби. Тому так, як це зародилося, власне, американські ветерани, громадяни Америки або американці українського походження, вони допомагали Україні і раніше, і особливо активно під час повномасштабного вторгнення. Це був цивільний проєкт минулого року, який називався «Help Ukraine 22. Операція Паляниця». І згодом від нього така склалася ідея допомагати не лише цивільним, а й саме ветеранам, українським ветеранам. Ми взяли за основу досвід американських партнерів, тобто американських воїнів, і в них ця вже практика працює більше 10 років, тобто вони об'єднують ветеранів і надають їм комплексну допомогу. Чим ми унікальні? Я не можу сказати, що ми унікальні, ми іначе єдині, а разом з тим і в нас багато партнерів. Тобто ми намагаємось об'єднати усіх довкола ідеї допомоги ветеранам. Це не обов'язково організації, які працюють тільки з ветеранами або ветеранські організації. Це ті, які дотичні. Тобто вони можуть працювати в будь-якій сфері, але надавати допомогу чи ветеранам, чи їх родинам. Ми готові на нашій платформі співпрацювати з усіма, хто допомагає ветеранам на шляху до цивільного життя, до покращення якості надання цих послуг. Ну і, власне, за основою ми взяли досвід американський, але зрозуміло, що в нас багато відмінностей, зокрема і в менталітеті, і в соціальних сферах, так, в забезпеченні. Тому ми адаптуємо під наші реалії. Якщо розбити на сегменти, то як би можна було характеризувати роботу фонду? Тобто чим конкретно ви допомагаєте? Це реабілітація, знайти себе у цивільному житті, не знаю, там, а побудувати здорові стосунки, тому що психологічно хлопцям і дівчатам важко адаптуватися в цивільному житті. Так, і сьогодні теж мала розмову, і кожного дня я розповідаю своїм друзям, побратимам, колегам. У нас кейс-менеджери також ветерани, і вони на одному рівні спілкуються з ветеранами, і вони пояснюють, що ми не нав'язуємо, що вам потрібно. Навпаки, ми йдемо від зворотнього. Тобто ветеран до нас звертається і сам каже, мені потрібно те. А далі вже ми можемо йому рекомендувати, а можливо, іще це тебе б зацікавило, або щось інше. У нас буде такий захід. І тоді ми намагаємось надати ширший спектр допомоги. Тобто це якщо лікування, то можливо, дивись, ти проходиш зараз реабілітацію, а можливо, щоб ти не надягував, вивчи англійську там, чи пройди курси IT. Або навпаки, комусь потрібне навчання, але бракує мотивації. Можливо, потрібно якісь зустрічі чи з психологом, чи, можливо, з таким самим ветераном, який вже фахівець у цій сфері, тобто і може бути ментором. Тобто це не тільки реабілітація фізична, там відновлення чи ще щось. Тобто це в загальний комплекс, я так розумію.
Так, ветеран такий дає нам замовлення. От мені для хорошого повноцінного життя там не вистачає курсів, я не знаю, філософії, ну, це грубо кажучи, так. Але ми раді дійсно йти. От у нас зараз кейс з ювеліром, тобто ветеран хотів освоїти ювелірну справу. Він працював чи токарем зі станками, а от зараз у нього така ідея. Хтось хоче відкрити свій тир. Тобто, і ми тут думаємо, ага, в нас є ветерани, які вже мають цей бізнес, тобто можуть проконсультувати. І є юридична допомога, тобто юристи, які зможуть вивчити це питання, так, з боку законодавства, які документи будуть потрібні, дозволи. Також наші партнери, до прикладу, з юридичної сотні допомагають з такими питаннями, які там щодо доступу до пільг. Ну, тобто, ми не самі всі питання закриваємо, а в нас є чимало партнерів, які нас посилюють, тому що один фахівець в одній галузі, інший в іншій, і ми працюємо з фахівцями, і тому можемо надавати ветеранам найкраще. Тобто ви такі кризові менеджери. До вас звертаються, і ви кажете: окей, розрулимо ваше питання. А ми знаємо, де найкраще лікують, де найкраще консультують. Так. Я, до речі, бачив на сайті фонду класний кейс про те, що допомогли двом військовим захисникам Азовсталі знову чути. І там є класне відео, з дозволу твого я теж візьму в програму, хоча б фрагменти. І хлопець, ну, реально задоволений, бо для нього це знову повернутися у звичне життя, у звичний світ. Гучні звуки, воно буде приглушати, буде отак от повністю як пауза заглушати. Так, я можу розібрати. Оце от круто. Свісти я поки не чую. Типу, вони, в принципі, є, але щоб отак, от, типу, як вони довели. То немає. От зараз проїхали, я чую, але тобто не настільки сильно, як воно до цього було. Як це відбувалося? Тобто військові звернулися і кажуть: слухай, є проблеми зі слухом, треба допомогти. Просто кажучи, це так. Насправді довгий алгоритм, можемо ми допомогти чи не можемо. Тобто рішення приймається колегіально. Вивчається можливість фінансування, і коли ці всі процедури пройдені, так, ми приймаємо рішення, фінансуємо. Там цікавий випадок, що дійсно була навіть під питанням було, чи зможе він чути, тому що у нас була діагностика, тому що певні лікарі взагалі не давали шансів, що на відновлення цього слуху. А там було 50%. Ну, ми спочатку провели діагностику, дослідили, що шанс все-таки є. І от придбали цей апарат, в нього взагалі була загроза втрати слуху, тому що в нього були постійні шуми, по-перше, які не давали спокою, а по-друге, от через гучні звуки, там, вибухи, в нього могло взагалі піти ще гірше. До речі, про кейси. В нас є людські кейси, можна сказати, і є такі ситуативні. Наприклад, є проблема. Ми зараз запустили кейс житло для тих, хто подорожує. Тобто, от, на Київському, при Київському вокзалі у готелі ми зняли номер, там кілька місць для ветеранів. І хто приїздить або кудись їде, якому потрібно переночувати, може звернутися в зал очікування для ветеранів при вокзалі, і туди, і звідти його перенаправлять у готелі. Це Тобто, безкоштовно, ну так? ні. Він так безкоштовно, він може зупинитися в цьому готелі. Це як ветерани, так само і родини. Тобто ми знаємо, що буває ветеранів перенаправляючи в шпиталі, а родинам немає де зупинитись. Тому вони без проблем можуть зупинитися в цьому готелі. Окей, як отримати таку допомогу і що для цього потрібно? Треба мати статус учасника бойових дій, чи як ви відбираєте людей, яким можна допомогти? Взагалі так, ми працюємо з ветеранами, які пройшли, мають бойовий досвід, пройшли війну, але ми розуміємо, що не в кожного є посвідчення.
Навіть до нас звертаються по допомогу там чи відновити посвідчення, чи навпаки його отримати. Тому це має бути людина з бойовим досвідом. Не обов'язково має бути документ, але ми перевіряємо його історію. Можливо, це зі свідчень побратимів. Переконуємося, що це дійсно військовий, і цього буде достатньо. Ага, зрозумів. Як це робиться? Особисто, за телефоном чи на сайті заявку можна залишити? Так, це потрібно зареєструватись на нашому сайті. В нас є рубрика «Я ветеран». Ветеран тоді реєструється, вказує, яка в нього є потреба, і тоді вже наші кейс-менеджери зв'язуються з ним особисто. Намагаємось зв'язуватися з усіма чим швидше, але це зазвичай протягом 2-3 днів. Наскільки багато заявок зараз у вас є? Насправді є заявки, навіть пишуть ветерани, що нічого не потрібно. Тобто вони реєструються, але на перспективу, так? Кожен день по кілька заявок, і ми так само, наші кейс-менеджери, по 10-20 дзвінків кожного дня роблять. Це не обов'язково по нових заявках, це і по тих, які ми вже ведемо, тобто дізнаються, як справи, чи все вдається, і з'ясовують, можливо, які ще будуть потреби в людини. Я бачив, що на сайті є ще й рубрика «Я хочу допомогти». Фактично, я не ветеран, а хочу допомогти. Як це у твоєму баченні, як це має відбуватися? Тобто можна просто задонатити, кинути гроші, чи можливо якось і інакше допомогти? Дякую. Тут теж цікавий момент щодо донатів. Ми намагаємось не збирати донати в Україні, тобто є така можливість, і хто хоче, може задонатити, але нам сприяють американські партнери, і в основному донатять вони в Україні. Щодо допомоги, так, ми збираємо заявки від волонтерів, тобто це звичайні люди, які можуть приділяти свій час, наприклад, і допомагати нам в організації тих чи інших заходів, у поширенні інформації про наші заходи і про цю можливість, так, отримати допомогу. Також це можуть бути самі працедавці або працівники, які надають ті чи інші послуги. І так само зв'язатись з нами і запропонувати певні послуги для ветеранів. Також у нас один з напрямків, це крім роботи з самими ветеранами, це робота з працедавцями. Тобто ми створили курс, де пояснюємо працедавцям, наскільки класно насправді працювати і наймати ветеранів, наскільки специфічна ця робота, тобто і з психологічного моменту, так, з психологічної точки зору, як підходити до ветеранів, наскільки важливо. Тобто ми пояснюємо, як працювати з ветеранами. Ми дещо ламаємо стереотипи, коли приводимо наших ветеранів до працедавців. Зрозумів. А ти сама довгий період працювала в поліції, і для тебе це така велика родина. І бачив на Фейсбук сторінці вашого фонду, що доволі часто ви зустрічаєтеся із колишніми поліцейськими або з ветеранами, які служили в спецпідрозділах поліції. То цей фонд, він, скажімо так, заточений конкретно на ветеранів поліцейських, чи це стосується всіх сил оборони? Ні, це як дійсно завдяки тому, що я працювала в поліції, то перші контакти дійсно через поліцейських, але чимало поліцейських саме є ветеранами. У нас так само є кейс-менеджер, який є ветераном і який так само працював в поліції. Насправді ми контактували і з Міністерством ветеранів, і там є наші колеги з ДСНСу, але вони зараз вже в Міністерстві ветеранів, з Нацгвардією, не так само в системі МВС. І, звісно, в першу чергу це Збройні Сили України. Просто не всі можна афішувати, наша поліція досить відкрита. Я зрозумів. Коли Багато кого можна приходить гурт, то ви показувати, не фотографуєте. багато кого не можна показувати. Окей. А скажи мені, будь ласка, як ти бачиш розвиток фонду і як би ти хотіла його масштабувати, або, можливо, чим би хотіла підсумувати цей рік, 23-й? От роботу фонду, він має бути отакий, наша ціль.
Так, ми заговорили якраз за працедавців. Просто тут дійсно є нюанс, що у ветеранів чимало пільг з іншого боку, і працедавцям це теж треба пояснювати. Тобто це неможливість звільнити в першу чергу, там, відпочинок і так далі. А якщо ще людина отримала травму, то це реабілітація, і тобто багато часу ветеран потребує саме на оці моменти відновлення здоров'я, відпочинку, реабілітації. Але разом із тим, знову ж таки, ми доносимо, що це такі люди надійні і ламаємо стереотипи, то хочемо основу зробити в двох напрямках нашої діяльності. Тобто це залучення ветеранів і надання їм допомоги, а також робота, продовження роботи саме з працедавцями. Тобто, що більш важка задача і ну, саме руйнування цих стереотипів, що ветерани можуть бути тільки охоронцями, там, не знаю, бодігардами і все. Насправді в них від ювелірів до не знаю, айтішників теж досить цікава сфера. От, хочеться залучити якомога більше ветеранів і з цих залучених надати, закрити потребу також хоча б відсоткам 90. І так само працедавці, щоб були більш відкриті до наших ветеранів. І навіть пріоритет надавали саме їм. Ну, нам рано чи пізно доведеться із цими стереотипами всіма прощатися, тому що ми будемо країною ветеранів, і на кожного того, хто не воював, знайдеться один-двоє тих, хто воювали. Ну, такі реалії, тут нічого не зробиш. І до цього нам просто треба підготуватися. Так, нас країна волонтерів, ветеранів, і в кожного все одно є, якщо вони чоловік, чи син, чи донька, чи друг, знайомий, все одно всі ми дотичні до ветеранів. Ми є родинами ветеранів, тому я навіть не можу сказати, можу сказати навіть з власного досвіду, що це теж війна. Це теж ти на війні своїм другом, чи побратимом, чи сином, так, чи донькою. Тобто ти чекаєш, і так само в думках це також нелегке випробування. 100%. Тому я дякую і родинам, які забезпечують, які чекають, і всім. Так, це шана і похвала таким людям. А скажи мені, будь ласка, на завершення, як ти гадаєш, психологічна реабілітація ветеранів, наскільки вона важлива і чому нею майже ніхто не займається? Але я думаю, тут краще розказали психологи. Дійсно, якщо буде цікаво, то в нас є такі психологи, які ще з 2014 року працюють і написали чимало своїх програм для військових і для родин. Ну, насправді така робота ведеться і вона є. Справа в тому, що зараз вона буде потрібна більшій кількості людей, як цивільним, так і військовим. Окей, я розумію, що дуже мало часу, відпускаю. Єдине уточнення. Чи є в нас зараз обов'язкова психологічна реабілітація людей, які постраждали або від війни, або були ветеранами? Це краще скажуть медики. В нас просто, якщо, ну, на жаль, якщо в Америці це як піти до друга, там, до психолога, так, то у нас це одразу, а я що хворий, я ж не хворий, розумієте? Знову ж таки, мова про стереотипи і про руйнування цих стереотипів. Ми маємо пояснювати, що ходити до психолога – це нормально. Це коли ти вже хворий, то це вже пізно. 100%. Дякую. Дякую, що знайшла час. Я бажаю успіху фонду і сподіваюся, що все вдасться, все заплановане, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава, обов'язково. І на зв'язку буду рада повідомляти про наші подальші успіхи. Реєструйтесь, якщо ви також родини ветеранів, реєструйтесь, хочу надати допомогу, будемо раді співпрацювати. Нагадую, це була наша колишня колега, теж журналістка, зараз директорка благодійного фонду після служби Галина Сернівка. Дякую. На все добре. Слава Україні!